Поки хай ростуть. В Коломиї на бульварі Лесі Українки поки що дерева не зрізатимуть. Нагадаємо, напередодні у владі анонсували чимало насаджень спеціальною комісією, визнані аварійними, тому їх треба зрізати і посадити нові. Натомість громадськість обурилася і висловила своє невдоволення таким рішенням. Що із того вийшло, знаємо ми. З приходом весни у владі вирішили взятися за озеленення Коломиї і очищення її від аварійних дерев. Зокрема, планували навести лад у парку імені Трильовського та на бульварі Лесі Українки. Хотіли обрізати дерева, а деякі з них повністю зрізати, бо на думку експертів, які проводили обстеження, через свій аварійний стан вони можуть нести загрозу для людей. Враховуючи те, що кожне дерево має свою вікову категорію і свій вік, по бульвару Лесі Українки проведено інвентаризацію дерев, відповідно якої визначило, що деякі дерева підлягають видаленні. Також прийнято вже рішення про видалення даних дерев виконавчим комітетом. На місце цих дерев ми будемо засаджувати нові зелені насадження, щоб громадськість не переживала, що ми лишимо бульвар Лесі Українки, скажімо так, оголеним. Також ми видаляємо дерева на вулиці Бандери. І якщо ви можете зараз подивитися, то на сьогоднішній день ті, що які видалені, ми вже посадили нові гарні дерева. У нас є вже багато дерев, які підлягають на видалення, але це все йде поступово. Тобто приходить комісія. У нас є відповідна комісія, яка оглядає ці дерева, яка потім дану інформацію ми надсилаємо екологу, який в них знаходиться, Івано-Франківську, тільки після його погодження ми тоді складаємо відповідне рішення на видалення дерев. Щоправда, таким рішенням комісії виконкому деякі містяни обурилися. Кажуть, спочатку треба провести більш ретельний огляд усіх дерев. Якщо деякі з них можна врятувати, то треба це зробити. Тому запросили на зустріч міського голову і вже там висловили свої думки з цього приводу. Я люблю своє місто і за нього сильно і за нього вболіваю. Чому я тут? Бо переживаю, бо хвилююся за одну з прикрас, я вважаю, нашого міста. Це є бульвар Лесі Українки. У всі часи, чи то була австро-угорська влада, чи це була Річ Посполита, чи це була радянська влада, ця вулиця, цей бульвар, власне, був домінантою серед місця. І його прикрасою саме були каштани. Тут були такі думки, що каштани посадили в радянський час, але наші історики добре знають, цьому є документальне підтвердження, що вони були посаджені за часів пізньої Австро-Угорщини. Каштани були як символ відродження весни народів, яка, власне, ця революція відбулася в Австро-Угорщині 1849 року. І тому це можна розглядати в контексті як відродження, зокрема, на тлі сьогоднішніх подій, що відбуваються в Україні. Щоб влада підійшла до кожного дерева індивідуально, і якщо є можливість його зберегти, не зрізати, можна там понизити на певний рівень, але воно залишається. І тобто зменшуються витрати громадських грошей, які на це йдуть. Кожне дерево індивідуально. Тобто пронумерувати всі дерева і визначити експерт. Важливо, щоб був експерт. Визначити, яке підлягає повністю зрізу, або можна його довести до ряду правильною обрізкою, кваліфіковано. Під час зустрічі міський голова і коломияни домовились, обійдуть усі дерева і спільно вирішать, які з них підлягають видаленню. В результаті зійшлися на думці, поки що насадження на бульварі Лесі Українки не чіпати. Спробувати їх полікувати і водночас провести формувальну обрізку, щоб дерева мали гарний вигляд.